Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». В наступні 15 хвилин спробуємо пофілософствувати і, власне, з'ясувати, чи є все-таки життя на Марсі, і наскільки реально зустрітися із прибульцями тут в нас на Землі. Є в нашої студії це і уфологи, водночас голова Українського науково-дослідного центру вивчення аномалій зонд Артем Білик. Вітаю вас, пане Артеме. Здравствуйте, шановні глядачі. Отже, все-таки 2013 рік має бути ударним з точки зору дослідження Марсу, зокрема, тому що там і НАСА потужно вивчає вже, і супутники, і різні для вивчення порід, різні прилади відправили. Насправді, наскільки дійсно можна говорити, що там є життя? Я хотів би сказати, що загалом десятиріччя, яке наступило після 2010 року, багатообіцяюче в плані відкриття позаземного життя. Ми знаємо, що до кінця 80-х років вважалося, і фактично так було по факту, що Земля є єдиною, сонячна система єдиною в плані розташування планет. Ось в кінці 80-х була відкрита перша екзопланета, тобто планета в іншій сонячній системі, зоряній системі. І ось після цього в геометричній прогресії почали відкриватися ось ці екзопланети. Станом на середину лютого 2013 року ми маємо 865 відкритих екзопланет. А загалом... Вони абсолютно не досліджені, правильно? Справа в тому, що все питання в засобах наших спостережень. Якщо ми заходимо в темну кімнату і шукаємо там чорну кішку без ліхтарика, то це проблема нас, так, а не цієї кішки. Зараз більшість відкритих планет – це газові гіганти, так? Тобто такі, як, наприклад, Юпітер. Ось. І звісно, що на них ймовірність біологічного життя, вона досить мала. Але ж вчені, зокрема НАСА, виокремили так званий пояс Златовласки. Це така умовна назва для тієї частини планет, які знаходяться в умовах, які дуже наближені до земних. Тобто не дуже гаряче, не дуже холодно, і умови по гравітації такі, що все-таки може виникнути насамперед органічне життя. Ось, на які це планети? Чи це взагалі ті ж самі екзопланети? Це серед цих екзопланет приблизно десь до сотні знаходиться ось в цьому поясі. І кількість їх буде неймовірно зростати. Ось зараз виведений космічний телескоп Кеплер, він зареєстрував вже понад 2500 таких планет, а загалом прогнозується, що їх просто сотні мільйонів. Вважається загалом зараз, що кожна зоряна система має мінімум одну планету. Ну, це в середньому. Зрозуміло, що молоді зоряні системи, вони там нічого не мають і так далі. І від тих поглядів, на яких стояли такі астрономи, як Карл Саган, Йозеф Шкловський, що умови Землі унікальні, і Земля фактично вона досить таки унікальна така космічна конструкція, то зараз вже дійшло до того, що два роки назад королівський британський астроном Лорд Ріс, він висловився, що до кінця цього сторіччя, ну це такий, я би сказав, дуже оптимістичний погляд, взагалі на те, що 300 років назад вважалося, що там Сонце обертається навколо Землі, так? Ось до кінця цього сторіччя вже буде винайдене позаземне життя. Тобто, буде контакт налагоджений з прибульцями, чи як? Чи буде викрито те, що відбувалося на Марсі, чи має відбуватися? Я би сказав, що яка би не була відкрита форма позаземного життя, навіть якщо це будуть якісь одноклітинні організми, там, наприклад, по типу водоростей, і це не тільки, як ви правильно кажете, за межами сонячної системи, це є великі сподівання, наприклад, на супутник Юпітера Європа, ось там, де є рідка вода і так далі, то це загалом тільки навіть це відкриття якихось одноклітинних організмів, воно загалом сколихне людську цивілізацію. Не дарма ось на форумі в Давосі економічному, який нещодавно пройшов, ось цей факторум відкриття позаземного життя, він розглядався один з як так званих X-факторів, тих, які можуть кардинально змінити людську еволюцію, адже наші багато релігійних систем, філософських систем, взагалі заперечують цим. Ну, скажімо, вони антропоцентричні, вони вважають, що людина – це центр Всесвіту там, і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, що ця
філософія антропоцентрична, вона вже дає якусь хибу навіть для нас з вами на інтуїтивному рівні. Так само, рівні. Як було з землею, так? Абсолютно сонце. Вірно. Так само, як релігійна концепція два століття тому провалилася, коли чорна чума прийшла Європою і знесла третину населення, і релігія не була в змозі нічого пояснити. От, пане Артеме, от скажіть, чому саме Марс, чому зараз досліджуємо саме його, в чому його нюанси, в чому от ця планета особлива? Дуже просто, тому що Марс найближча, скажімо, найдоступніша, я би так сказав, планета в плані умов, які там є, і в плані умов, які там були. Тобто не секрет, що раніше Марс мав схожі з земними умовами, так? Тобто раніше. І річки ті ж, навіть більше, ніж Місісіпі. Можна сказати, фантазувати, так, що будуть там квітнути яблуні або що, але ж справа в тому, що Марс дійсно в плані колонізації, скажімо так, навіть в класичному розумінні, так, як там передбачали там Кондратюк або Корольов, він являє найбільшу перспективу. І я би хотів сказати, що на Марсі є досить, скажімо, ось багато цікавих речей, так само, як вони є на Місяці, які поки що не можуть бути пояснені, скажімо, ну, з точки наприклад? Зору. Ну, наприклад, регулярні утворення, ось відблиски деякі. Справа в тому, що ось навіть в НАСА ці явища здобули певні терміни. Так? Тобто, наприклад, на Місяці, коли відбуваються такі речі, вони здобули термін «місячні аномалії». Так? Тобто, і багато з них є підтвердженими, наприклад, це гейзери на Місяці і так далі, тобто, хоча вважалося, що Місяць це, ну, скажімо, мертвий супутник. Є така думка, що на Марсі саме в вулканах є життя, чи можливе? Ну, знову ж таки, яке життя ми шукаємо, так? Тобто, ми не знаємо точно історію нашої планети, так, нашої цивілізації. Ось, і сказати, чи була цивілізація на Марсі, там, чи що. Я ж кажу, вчені ставлять задачу мінімум поки що знайти хоча б якесь одноклітинне життя, скажімо. Це вже змінить наше уявлення, бо це буде означати, що життя є глобальним космічним фактором. Ну, все-таки були вже не одинокі випадки, коли люди говорили про те, що все-таки прибульці є, що вони до нас прилітають, є знаки, є кільця лишаються. Наскільки от можна стверджувати, що все-таки прибульці хочуть з нами або спостерігають за нами, якщо не хочуть контакту, то, в принципі, стежать. Ну, це ми порушимо так званий з вами парадокс Фермі, так, це великий вчений, який колись сказав, що якщо Всесвіт такий густонаселений, то де ж вони всі, так, чому ми, якби, на узбіччі цього процесу. Я би сказав, що тут треба взагалі зрозуміти спочатку, які можуть бути ось ці гіпотетичні іншопланетяни і прибульці. Відомий російський астроном Микола Кардашов виділяє чотири типи цивілізацій, які можуть утворитися по ступеню їх енергоспоживання. Цивілізації першого типу, самі нижчі, вони споживають все сонячне світло, яке падає на поверхні їхньої планети, повністю контролюють ресурси планети, розпоряджаються ними. Цивілізації другого рівня, вони вже опанували ресурси цієї сонячної системи в цілому. Так? Тобто Сонце для них – це такий собі атомний реактор, який повністю їх забезпечує енергією. Цивілізації, і відповідним чином цивілізації другого рівня, вони в 10 мільярдів потужніші і розвиненіші, ніж цивілізації першого рівня. Цивілізації третього рівня, вони опанували вже, скажімо, цілої галактики, так? Тобто ресурси. І вони в 10 мільярдів разів потужніші цивілізації попереднього рівня. І так далі. Його японський колега Мітіо Каку виокремив ще два рівні, скажімо, цивілізації. Це нульовий рівень, так? На якому ми з вами знаходимося, бо ви знаєте, що альтернативна енергетика навіть в структурі економіки України займає менше 1%. Так? І саме це визначає наш рівень. Саме це визначає наш і рівень. Другий ще, і останній рівень – це надцивілізації, які опанували енергетику всього Всесвіту. Так? Тобто для них, ну, скажімо, або, можна сказати, знаної частини Всесвіту. Так? Але поділяли на групи гіпотетично. Тому поділяли що, на групи гіпотетично. Ніхто ж не може побачити. Так? Абсолютно вірно. І я скажу, що ми максимально можемо опанувати і побачити цивілізації тільки, які вищі нас приблизно на один рівень. Або, можливо, максимум на два рівні. Так? Тобто, можемо побачити першого рівня. Ці не видимі? Ми, ну, не зможемо їх опанувати в плані того, як, якщо мурашник стоїть на узбіччі автомагістралі, так?
І постійно якісь з цієї автомагістралі прилітають там недопалки, якісь сміття і так далі. І мурахи спочатку думають, що це, можливо, там якісь знаки богів. Угу. Потім вони думають, що це, можливо, знаки з інших мурашників, які більш розвинені. Так? Но вони не знають всієї правди, там, чому їдуть машини і так далі. Тому а от скажіть, подібне. Чи можуть бути метеорити, от такі, і нещодавно впав метеорит? В Челябинську. Ну, власне, це може бути сигналом з іншого світу, так би мовити, ну, з іншої планети. Я би сказав, що це просто унікально, що саме це падіння метеориту, скажімо, було зазняте на стільки там відеореєстраторів і так далі. Це характеризує наш, знову ж таки, сучасний розвиток цивілізації, тому що ще 10 років назад, чи там 20 років назад нічого б цього не сталося, були б якісь замальовки і так далі. Такі небесні тіла в середньому раз на 2-3 роки випадають діаметром до метру, це спокійно. А загалом кілька тонн космічного всього цього сміття, я кажу це і про астероїди маленькі дуже, і про залишки нашої космічної діяльності, вони випадають на Землю. А ймовірність того, щоб, скажімо, прилетіло там тіло діаметром, там, скажімо, 50 метрів, яке справді, от так, як тунгуський метеорит, наприклад, був, то ймовірність цього дуже-дуже мала. Це приблизно... Тому, ну, це передбачено, нас... це вже досліджено? Це теорія, це статистика. Так? Тобто справа в тому, що ми захищені дуже добре нашою атмосферою, в якій більшість тіл розпадаються, вони згоряють. Так? Відомо, що найближча космічна загроза астероїда Пофіс, він прилетить у 2029 році ось, і пройде близько до Землі. А є ймовірність, що він там зіткнеться там десь в 2036 році. Так? Як у нас взагалі в Україні з вивченням інших планет? Ми взагалі займаємося цим? Чи Україна далека від прибульців? Взагалі не хоче чекати? Я би так сказав, що ось ті явища, ось, які досліджує наша організація, Український науково-дослідний центр вивчення аномалій зон, там ми діємо при факультеті авіаційних і космічних систем КПІ, Київської політехніки, ось вони носять ось таку назву аномальних. Чому? Тому що їхні прояви не можуть бути, скажімо, ототожненими з явищами відомої природи. Так? Ось, зокрема, ті самі неототожнені літальні об'єкти, так, які ми досліджуємо. Так? Звісно, що в більшості випадків, десь 90%, вони виявляються явищами відомої природи внаслідок ретельного аналізу. Ось те, що до нас присилають очевидці і так далі. Це виявляються китайські ліхтарики, зірки, планети, супутники дуже часто і так далі. Ну, звісно, провалюють китайські але ліхтарики. Але якісь, ну, дуже розумні. Абсолютно, звісно. Такі можуть бути? Ну, ми зможемо дочекатися їх прильоту саме в Україні, як ви вважаєте? Саме в Україні дочекатися прильоту прибульців. Ну, от, ну, чому про це говорять і ніхто, ну, так, не може зустріти? Я вам скажу таким чином, що на соціальному рівні абсолютно неважливо, існують прибульці чи ні. Адже дивіться, ця тематика, як ви кажете, про неї говорять, глибоко ввійшла в наш фольклор, в наші ось ці міські легенди, в наш соціум то, і виходить, так далі. То, виходить, прибульці є? Ну, звісно, я думаю, що прибульці існують. Хіба я вірю, що інопланетяни існують, так? Але питання, чи ті явища, які ми спостерігаємо, ці аномальні, навіть ті 10%, які ми в результаті там наукового аналізу залишаємо як непоясненими, так? І це свідчення багатьох програм з дослідження, ось, наприклад, НЛО і аномалій в інших країнах, чи вони є саме, наприклад, прибульцями з інших планет. Адже дивіться, ми все оцінюємо людськими мірками, нашим ось цим антропоцентризмом. Цивілізація, якій ну, полетіти в іншу галактику, так само, як для нас спуститися на ліфті, вона не має тої системи цінностей, яку маємо ми, адже наш вектор розвитку був спричинений всі роки тим, що у нас обмежені ресурси, а наші потреби безмежні, розумієте? Ця антропоцентрична філософія вже довела нас до економічної, до екологічної кризи. Ну, це дуже складна тема. Я це думаю, складна що тема. Треба поставити три крапки. Абсолютно і з вами згідно. І в кінці цього року, все-таки за підсумками 2013-го, можливо, вже за дослідженнями будуть якісь результати. Я би сказав так, знаєте, природа не знає аномалій. Вчені не, скажімо, не відкривають ніяких законів у нас. Природа не знає, що в неї існують якісь закони. Ми винаходимо ну, якусь я думаю, що ми все-таки конструкцію. Так, і аномальні явища треба вивчати. Ось, зокрема,
Пане Артеме, ми, на жаль, вже маємо завершувати. У нас збігло 15 хвилин. Я думаю, що ми обов'язково продовжимо розмову наступного разу. Дякую вам, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був Артем Білик, голова Українського науково-дослідного центру вивчення аномалій ЗОНД. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.